Де у Бердичеві можна провести з сім'єю час? Один з небагатьох варіантів – це міський парк. Проте, якщо раніше, чи то у вихідні, чи в будні біля атракціонів були натовпи дітей та батьків, і парк повнився веселим сміхом, то нині таке буває хіба що на свята. Мабуть, не останню роль у цьому зіграли ціни. 3-4 гривні коштують 5 хвилин на тих же ланцюжках чи веселих гірках. Для Бердичева це багато, кажуть відвідувачі. Досхочу не накатаєшся. Дивлячись, як один атракціон працює для однієї дитини, задаєшся питанням: чому б не зменшити вартість квитка, нехай навіть наполовину? Тоді, напевно, не були б порожніми місця. Для міста Бердичева це зависокі ціни, тому що по 4-5 гривні для маленького містечка, я думаю, що не кожен батько з матір'ю зможе своїх діток покатати на каруселях. Я, наприклад, виходжу з положення, крайне рідко ми відпочиваємо в місті в парку нашому, а частіше від'їжджаємо в місто Житомир. Тому що там найдорожчі білети – це 3,5-4 гривні, це найдорожчі. Це для дорослих, які там більш серйозні атракціони. А для таких маленьких, як діточки, то 1,5-2 гривні. Але у міському парку з'явилися і безкоштовні розваги для дітей. Яскраві гойдалки, гірка та інші об'єкти для дитячих ігор – це результат акції благодійного фонду корпорації «Рошен», яка будує такі майданчики по всій Україні. Обладнання і облаштування майданчика коштують не 1000 гривень. Найсучасніше голландське обладнання з губковим покриттям дозволяє уникнути травм під час падіння. Воно покрите екологічно чистою фарбою, яка не випаровується і при температурі понад 50 градусів. Це найбезпечніше місце для відпочинку дітей навіть без контролю з боку батьків. Малеча з нетерпінням чекає того часу, коли завершаться усі роботи. Та приємне перше враження дещо затьмарила кинута кимось з відвідувачів думка, що незабаром лавочки, гірки і гойдалки будуть зламані, закидані пляшками і недопалками. У вечірню пору, розповідають люди, тут можна помітити далеко не дітей, а тому не завадило б цю територію охороняти.